Наш кавовий партнер ОЗ «Кава». В умовах карантину працюємо у форматі «Take-away». З собою не лише кава, а й класний настрій. Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вас вітає синоптична служба 9 каналу. І на часі прогноз погоди на 4 день лютого. І такий же день тижня, 4 лютого, четвер. Здається, я вигадав нову скоромовку на літеру Ч. Можете практикувати, дарую. Але до прогнозу. В обласному центрі день уперто похмурий, суворі та набурмосені хмари здадуть позиції лише на мить. Вдивляйтеся в небо опівдні. Сонечко передасть вам привіт із облоги. Температура повітря від 2 до 6 градусів тепла. З 11 до 14 години облажний дощ. У другій половині дня дощитиме без перестанку, але вже не так сильно. Атмосферний тиск нижче за норму, вологість дуже висока. Південно-західний вітер дозволить собі пориви до 14 метрів за секунду. Марганець і Нікополь. Рівняння на Дніпро. Дощ почне падати зранку. О 14-й перетвориться на зливу. Ближче до 17-ї – просто дощик, але вже допізна. Температура повітря – 4-7 градусів тепла. Вологість – 95%. Вітер поривчастий. Жовті води і Кривий Ріг. І вам природа щедро відсипала опадів. Потужний обложний дощ з 11 до 14. Але накрапати буде і потім, до ночі п'ятниці. Повітря прогріється до 3-5 градусів із плюсом. Вологість надмірна. Тиск атмосфери вище за норму. Павлоград, Кам'янське, Новомосковськ. У четвер 4 числа 4 дня тижня опади почнуться на 14 годину. Імовірний туман. Підвищена пильність на дорогах водіям не завадить. На другу половину дня у гості завітає різкий вітер – південний, а потім і південно-західний. Тримайтеся подалі від аварійних дерев. 4 лютого – іменини Тимофія. Мої попередники-синоптики давнини залишили спогади про тимофіївські морози, хурделиці та великі сніги. Саме низькі температури визначили подальші погодні настрої. Але якщо опівдні на Тимофія вигулькує сонце, варто сподіватися на ранню весну. А в Дніпрі саме так і буде, пам'ятаєте? Отже, надія є. Лютневий синоптикет прощається з вами до завтра. Побачимось на 9-му. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!